Радіо.UA Чикаго. І от, власне, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив про намір піти з посади голови Північно-Атлантичного альянсу. Ось його пряма мова. Я ясно дав зрозуміти, що маю один план – скласти свої повноваження цієї осені. Я пробуду на посаді вдвічі довше, ніж передбачалося. І це все, що я можу сказати з цього приводу, заявив нинішній генсек альянсу. Нагадаю, що Столтенберг очолив НАТО у жовтні 2014 року. Термін його повноважень на цій посаді спливає у жовтні. Радіо UA Чикаго.